Забезпечення усім необхідним освітнього процесу у навчальних закладах з угорською мовою навчання у Закарпатті присвятили спільне засідання під групу українсько-угорської міжвідомчої робочої групи з питань освіти. З огляду на мультикультурність краю, де серед 30 національностей угорська меншина найбільша, тема важлива і актуальна. Забезпечення освітнього процесу правильною методологією, в тому числі книжки, підручники, в тому числі угорською мовою, які мають бути випущені, які є, чи достатньо їх, можливо, якісь потрібні інші. Сьогодні тут буде обговорюватися в тому числі методологія навчання вчителів, як треба правильно дітей адаптувати з національних меншин і так далі. Отже, перебільшити значення неможливо. У 74 школах із 117 середніх навчальних закладів Закарпаття освітній процес проходить угорською мовою. А це майже 14 тисяч учнів. І завдання стоїть сформувати у школярів компетентності 21-го століття. Пріоритет серед них – спілкування державною мовою. Акцент, що українська мова – це державна мова, так і українською мовою повинні володіти всі, хто живе на теренах України. Про це поінформовані наші колеги, вони сприймають цю інформацію, так, але для того, щоб наші учні, етнічні меншини знали українську мову, вони повинні мати ресурс, відповідний ресурс, який є основою. І бути соціалізованими, бути рівними, так, бути конкурентоспроможними і повністю користуватися всіма тими правами, які користуються всі. Аби забезпечити якісний освітній процес у закладах з угорською мовою викладання, визначили такі основні завдання, як підвищення кваліфікації вчителів та вдосконалення методики викладання української мови. Дуже важливо зараз створити таку групу, яка би могла зробити такий методичний ресурс, яким можуть покористовуватися вчителі української саме мови для навчання угорськомовних дітей. Ця проблема дуже складна, оскільки в нас немає таких підручників, і сьогодні якраз питання підручників і підвищення кваліфікації стали такими реперними питаннями. Окремо зупинилися на укладанні підручників для освітніх закладів з угорською мовою навчання. Пропозиції щодо покращення змісту подадуть авторам лінійки підручників для угорських шкіл. Ми маємо вже кілька таких варіантів, кілька моделей, таких підручників, які розробляють автори, які потребують деяких таких вкраплення в зв'язку з тим, що українська мова, яка викладається в угорськомовних школах, так, вона є досить такою, якби ускладненою для них. І тому є пропозиція з боку угорських наших колег для того, щоб ми звернули увагу саме на цей контекст, наприклад, більше давати практичних таких вправ, більше давати таких ситуативних таких завдань, які дають можливість соціалізуватися дітям угорським в соціальному середовищі. Це вже друга робоча зустріч на теренах Закарпаття. Спочатку ознайомилися з ситуацією, визначили основні напрямки, що потребують вдосконалення, мова про підручники, кадри та методологію. А зараз напрацюють конкретні пропозиції української і угорської сторін, що подадуть на розгляд Міністерства освіти і науки України.